Коронавірусу байдуже, що людство втомилося від пандемії і карантинів. Небезпечна хвороба продовжує ширитись світом. Щодня на планеті близько 100 тисяч нових заражених. І загальна кількість інфікованих майже добралась до позначки у 4 мільйони людей. 260 тисяч померли. Більше того, дослідники припускають, що коронавірус ще й мутує. І від цього стає ще небезпечнішим. Викликає занепокоєння те, що ми спостерігаємо швидку появу мутованої форми, яка стала домінуючою в пандемії протягом березня. Коли вірус, що містить мутації, потрапляє до населення, він швидко замінює собою місцеву пандемію, а значить, може швидше передаватись. Американські та британські науковці заявляють, що найбільш поширений нині штам коронавірусу в Європі відрізняється від того, який виявляли на початкових стадіях поширення COVID-19. Є ще одна не надто приємна новина. Попри те, що в багатьох європейських країнах схоже на те, що криза минула і епідемія коронавірусу пішла на спад, деякі вчені закликають не розслаблятися. Глава Берлінського інституту вірусології імені Роберта Коха Лотар Віллер вважає, що після того, як буде здаватися, що людство впоралось з пандемією, потрібно бути готовим до другої і навіть третьої хвиль захворюваності на COVID-19. В Україні також кожного дня до 500 нових заражених. Загалом офіційно зареєстровано майже 13700 випадків захворювань на COVID-19. 340 людей померли. Незважаючи на таку статистику, вже з понеділка, 11 травня, починається пом'якшення карантинних заходів. Відкриються парки та сквери, перукарні та салони краси. А також уряд дозволив роздрібну торгівлю непродовольчими товарами та відкриття літніх майданчиків кафе та ресторанів. Попри пом'якшення, носіння масок та обов'язкове соціальне дистанціювання ніхто не відміняв. Проблема не зникла. А відтак ми маємо продовжувати і далі оберігати себе та своїх близьких. Тим часом Міністерство охорони здоров'я дозволило клінічні випробування вітчизняного препарату від COVID-19. Випробовуватимуть препарат у 5 лікарнях – Києва, Львова, Одеси та Білої Церкви. Йдеться про препарат з діючою речовиною, імуноактивною білковою фракцією імуноглобуліну. У пакет документів входить, власне, погодження чи згода закладу охорони здоров'я і обов'язкове рішення комісії з етики в цьому закладі. Випробування проводяться виключно за згодою пацієнта. Більше того, пацієнт чи доброволець страхується, коли проводяться ці випробування. Щодо решти світу, то найбільше інфікованих у світі все ще у Сполучених Штатах Америки – понад 1 200 000. З них майже 75 тисяч людей померли. А от у Європі, попри те, що найбільше заражених в Іспанії – 220 тисяч людей, антирекорд за смертністю утримує Великобританія – понад 30 тисяч летальних випадків. Тим часом Німеччина потрохи послаблює карантинні заходи і навіть повертає в країну футбол. За словами канцлерки Німеччини Ангели Меркель, країна успішно подолала першу фазу пандемії, а число нових виявлених випадків зараження знижується. Магазини відкриваються без обмежень, але з гігієнічними правилами. А також дозволено займатися спортом на вулиці. Крім того, відновлюємо матчі першої та другої Бундесліги. Але, звісно, дотримуючись узгоджених та перевірених правил. Бундесліга стане першим великим європейським чемпіонатом з футболу, який продовжать після вимушеної перерви. Щоправда, футболісти гратимуть за порожніх трибун. В Англії та Іспанії футбольні першості повинні поновити у червні, а от у Франції і Нідерландах перервані чемпіонати в цьому сезоні взагалі не відновлять. У Польщі карантин поставив владу перед вкрай непростим вибором. Там улітку закінчується президентський термін Анджея Дуди. Відтак цієї неділі, 10 травня, мали відбутися вибори. Питання, коли ж мають відбутися вибори президента Польщі, зважаючи на ситуацію з пандемією коронавірусу, спровокувало в країні велику політичну кризу. Чинний глава держави запропонував збільшити термін своїх повноважень на 2 роки, увівши відповідні зміни до Конституції. Але при тому він втрачав би право знову претендувати на пост президента. Така ідея обурила польську опозицію, яка вимагала через пандемію перенести вибори на осінь цього року. Натомість вони пройдуть за третім сценарієм – поштою. Нижня палата парламенту Польщі Сейм підтримала зміни до виборчого законодавства, які дозволять провести голосування таким способом. Нагадаємо, у Польщі близько 15 тисяч людей заразились коронавірусом і понад 730 людей померли.
Цікава і неоднозначна історія трапилась у Танзанії. Президент Танзанії Джон Магуфулі таємно замовив у Національній лабораторії охорони здоров'я країни тестування на коронавірус випадкових зразків, що не належали людині. Зразкам надали імена і вік нібито людей і передали на аналіз, зокрема, зразки автомобільного мастила, де коронавірус не виявили, джекфрукту, у якого результати були неоднозначними, а також зразки папаї, птиці та кози, результати досліджень яких показали коронавірус. На час розслідування цієї ситуації директор лабораторії усунули з посади. Водночас в соціальних мережах в Танзанії поширюють відео нічних поховань, що викликає сумніви в офіційних цифрах влади щодо захворювання. Офіційно Танзанія повідомила про 480 хворих і 16 померлих загалом. Країна не оголосила суворий карантин, а лише заборонила масові зібрання. Є й хороші новини. Вічно це тривати не буде. Вчені з усього світу працюють над розробкою вакцин та ліків. Італійські дослідники оголосили про початок тестування першої в світі вакцини, здатної повністю нейтралізувати коронавірус. Дослідники заразили вірусом мишей і взяли антитіла, які виробилися в організмі гризунів, як реакція на вірус. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі вже проходять випробування 8 вакцин від коронавірусу.